Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З першого послання святого апостола Павла до Тимотея. Павло, апостол Христа Ісуса, за повелінням Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, нашої надії, Тимотеєві, правдивому синові у вірі, благодать, милосердя, мир від Бога Отця і Христа Ісуса, Господа нашого. Як я просив тебе зостатися в Ефезі, йдучи в Македонію, так прошу, щоб ти наказав деяким не вчити іншого навчання і не зважати на байки та безконечні родоводи, що більше викликають суперечки, ніж служать Божому збудуванню, що є через віру. Мета того веління є любов зі щирого серця, з доброї совісті та нелицемірної віри. Деякі від цього відхилилися і попали в пустослів'я. Вони хочуть бути законовчителями, не розуміючи ні того, що говорять, ані ні того, що, про що твердять, і з такою певністю. Сьогодні розпочинаємо читання інших творів апостола Павла, його послань, але тобто іншого роду. Якщо попередньо в інших посланнях до спільнот ми читали, ми зустрічалися насамперед з богословськими роздумами апостола, потім з висновками і наслідками з цих роздумів, які відбивалися в моральному житті кожного християнина. Тепер читаємо слова апостола Павла з так званих пастирських послань, які є призначені конкретним людям, які були співтоваришами дороги апостола Павла і проповідниками. У Ефесі, як ми чуємо, апостол Павло настановляє єпископом Тимотея. І в цій спільноті пише зараз до нього, є також послання до ефесян, тобто можемо одночасно читати, який дух панував у цій спільноті, якими були, можемо сказати, перші духовні хвороби цієї спільноти, але також якими були чесноти цієї спільноти. Через послання, через пастирське послання до Тимотея маємо нагоду побачити, як апостол заохочує пастиря, єпископа Тимотея, щоб турбувався про добру віру і перебування у вірності Євангелії тих, котрі від нього прийняли Слово Боже. Насамперед, чуємо у цьому посланні, що молоду спільноту в Ефесі турбують певні інші проповідники, які приходять і намагаються представляти різні документи, як каже апостол Павло, родоводи, і через це більше плутають. Через це більше заплутують, замість того, щоб говорити про Христа, можемо сказати, по суті, чого Господь очікує від нашого життя і яких плодів збирає, намагаються переконувати або ще більше заперечувати те, що навчав апостол Павло. І каже на кінці, як ми чули, самі того не розуміють, але багато говорять і при цьому говорять впевнено. Далі апостол Павло, коли сьогодні говорить, пише Тимотеєві, каже ще одну річ. Моїм бажанням, щоб тобі писати ці слова, є неначе три сили, які мене порушили для того, щоб тобі написати, заохотити тебе бути вірним твоєму покликанню. Перше, це є любов зі щирого серця, з доброї совісті та нелицемірної віри. Ці три
пастирські чесноти змушують апостола Павла реагувати і захищати спільноту християн в Ефезі і поручити своєму приятелеві Тимотеєві, щоб такими самими почуваннями відзначався цими чеснотами і щоб так само відважно захищав своїх вірних. Господи Ісусе, благослови наших пастирів, дай добрі і ревні покликання нашому народові, наповни їхні серця любов'ю зі щирого серця до Твого Слова і до Твоєї Церкви. Дай їм добру совість у постійному крокуванні Твоїм Словом, але також дай їм нелицемірну віру в Тебе, щоб чинили в своєму житті все, що є до вподоби Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.